Цей рік навчив нас бути сильними та сміливими. Швидко та креативно реагувати на зміни. Бачити і розуміти один одного на відстані. Не відкладати життя на завтра, вірити в чудеса. Цінувати та підтримувати один одного. Нехай канікули будуть ритмічними та динамічними. Здоровими, веселими та цікавими. І пам'ятайте, що після дощу завжди світить яскраве сонце. Займайтеся спортом. Нехай ваші канікули будуть спортивними, активними і здоровими. Зустрінемося у новому навчальному році. Місце зустрічі – стадіон.